Вітання, шановне панство. Сьогодні 12 лютого 2019 року. Київ. І у нас після майже тижня вигляд знову випав такий мокрий сніг. На вулиці зараз екстремальна така погода, не скажу, що екстремальна температура, але вітер майже штормовий, пізніше ураганний. На вулиці все посипано тонким шаром снігу. Цей тонкий шар снігу прилипає до чобіт дуже активно через те, що температура вирішує через те, що вологість у нас доволі таки помітна, я думаю, більше 80%, то і відчувається наче такий морозець, але це не мороз, а лише вологість. І я бачу заліплені турнікети, на яких я полюбляв займатися, поки була відлига, тому що було тепло відносно і можна було, скажімо так, позайматися спортом. Зараз я бачу, вони заліплені повністю снігом. От. І, чесно кажучи, сідати на них трохи стрьомно. Але тим не менш, я бажаю всім, хто бачить на вулиці турнікети, а зараз з'явилися, мабуть, уже другий як рік на дитячих майданчиках такі турнікети для дорослих, на яких можна позайматися, то я вам раджу. Я займаюся на вулиці, вважаю це для себе таким нормальним явищем. Ну, ось такі у нас гарні турнікети, так красиво обсипані. На жаль, камера не показує всієї краси, тому що тут освітлення дуже погане. Але, ну, бачите те, що ви бачите. Тож у нас знову зміна погоди. Побачимо, як буде завтра. Завтра буде 13 лютого. Всім доброї ночі. Слава Україні!